В той час, коли оборонці міста перебувають в повному оточенні та ведуть запеклу боротьбу, Апрелин 6-сында gün ərzində Mariupoldakı Azovalaya düşmənin sursat anbarını darmadağın edib, iki tankı sıradan çıxardıb. Ötən gün Mariupolun keşiyində duran Azovalayının döyüşçüləri Rus işğalçıları üzərində bir neçə qələbə qazanıblar. Eyni zamanda düşmən şəhərdə beynəlxalq konvensiyalarla qadağan olunmuş fosfor bombalarından da istifadə etməyə başlayıb. Məlumatı Azovalayının Telegram kanalında çağırış siqnalı Kalina olan komandir müavini paylaşıb. Video müraciətdə bildirilib ki, ötən sutka ərzində Azov əskərləri bir sursat anbarını məhv edib, iki tankı sıradan çıxarıblar. O, şəhərdə fosfor bombalarından da istifadə edildiyini bildirib. Bu bombalar Rusiya işğalçılarının dinc Mariupolu məhv etmək üçün istifadə etdiyi digər silahların sırasına əlavə edilib. Слава Україні! На 42-й день повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації я хочу сказати про любов та боротьбу. На сьогоднішній день укладено 5 шлюбів з бійцями полку Азов, які сьогодні боронять Маріуполь. В той час, коли оборонці міста перебувають в повному оточенні та ведуть запеклу боротьбу, тепер уже дружини наших бійців продовжують вірити, надіятись та любити. Я хочу сказати словами відомого українського пророка, що написав ці рядки майже 2 століття тому. Кохайтеся, чорноброї, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами. Те лихо, що вони зробили з Маріуполем, важко описати словами, бо окрім всіх тих бомб, що скинуто, всіх ракет, додалися фосфорні бомби, які вони скидають на наші позиції. Не знаю, що ці виродки хочуть зробити з містом, але вони знищують все та всіх, що лишилося в місті Маріуполь. Ми продовжуємо боротьбу. За добу знищено склад з боєкомплектом ворожим та підбито 2 ворожих танки. Боротьба за український Маріуполь триває.